Привіт! Сьогодні ми з вами будемо шити чохол на сидіння унітазу на зав'язках. Викроюємо необхідні деталі. Зшиваємо нижній зріз в верхній та нижній деталях. Обшиваємо зав'язки, складаючи їх лицем всередину по двох зрізах – поздовжному та одному поперечному. Висікаємо кутик та вивертаємо на лицеву сторону. Виправляємо шов та прокладаємо оздоблювальну строчку. Так само робимо всі зав'язки. Настрочуємо їх на нижню частину чохла. Ось так. Обшиваємо нижню деталь верхньою по зовнішньому та внутрішньому зрізах. Робимо націчки на заокругленнях та висікаємо кутики. Вивертаємо на лицеву сторону. Виправляємо шов . З'єднуємо верхній поперечний зріз, склавши деталь так, як показано на відео, щоб верхня деталь була з верхньою, а нижня з нижньою. Обшиваємо.
З'єднуємо отвір накладним швом з двома закритими зрізами. Прокладаємо оздоблювальну строчку по зовнішньому та внутрішньому швах. Ось наш чохол і готовий. Підписуйтесь та ставте лайк. Залишайтеся зі мною.